Ми зараз перебуваємо на території оперативного штабу, який тимчасово створили у Чорткові, поблизу району, який обстріляли російськими ракетами. Зараз тут зібралися жителі пошкоджених будинків. Поки що вони не можуть повернутися в свої оселі, тому що там працює слідчо-оперативна група, рятувальники та сапери. Коли буде безпечно, людям обіцяли, що вони зможуть зайти в будинки, забрати цінні речі. Їм шукатимуть тимчасове житло на ніч. Ось такий вигляд мають будинки та автівки людей після обстрілу. Найбільшого руйнування зазнали 3 багатоповерхівки, розповів голова Чортківської громади Володимир Шматько. Створені 4-5, верніше, комісій, які зараз роблять поетапний обхід будинків, квартир, знаходять власників, обстежують, фіксують наслідки руйнувань. Після того, як рятувальники та правоохоронці обстежили багатоповерхівки, людям дозволили зайти до квартир, аби забрати найцінніші речі. Пропускали по одній людині у супроводі поліції. Один із мешканців будинку, Ігор Бенько, каже, жили тут 2 роки. Його квартира зруйнована повністю. Під час вибуху він був вдома. Ми спали, почули один вибух. Я з ліжка злетів, з хвилею знесло, все почало летіти. Нас швидко вивезли і зразу в швидку відвезли нас в лікарню. Але в нас пошкоджень таких не було, осколкові. Під час ракетного обстрілу 23 людей отримали травми. На сьогодні в лікарні перебувають 10, розповів керівник Чортківської лікарні Ростислав Шульський. Першочергово люди поступали з осколочними травмами. Це першочергово це були скло або побутові предмети. Поступали як цивільні, так само і військовослужбовці. На даний момент на стаціонарному лікуванні перебуває у нас 10 людей, з них 4 цивільних, а 6 військовослужбовців. Стан стабільний. Поблизу місця, куди потрапили ракети, офісний центр. Власник будівлі Іван Батрин оглядає пошкодження. Саме гірше – це пошкоджений дах, його треба буде повністю переробляти і, як ви бачите, вікна. Хвиля від вибуху пошкодила і будинки на сусідніх вулицях. У квартирах повибивало вікна. Вибух бачила Марія Демко. Я стояла в вікні і чекала дощу. Чую, летить літак. А то не літак, то ракета летіла. А там, який там був вогонь, там десь на 20 метрів, ну, такий величезний вогонь, як гахнуло. І я зразу впала на підлогу. Будинки оглядає комісія, яку створили в міській раді. Член комісії Володимир Романюк розповів, записують всі пошкодження. Передивилися близько 40-60 квартир. Саме більше пошкоджені балкони, пошкоджені міжкімнатні двері. Будемо старатися закупити такою плівкою чорною, де буде потрібно. Працівники чи міської ради, чи служби ДСНС допоможуть. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.